Усім доброго ранку! Так, і насправді доброго ранку, усім привіт! І сьогодні бажаємо вам гарного пробудження і, звичайно, що бадьорого настрою. Ну, а за бадьорий настрій сьогодні відповідають Вікторія Руть. Яна Заєць. Ну, і як завжди, зраджувати своїм традиціям ми не будемо. І розпочнемо цей день із цікавих та важливих дат. Як зазначено на сайті «Ділова мова», сьогодні відзначають День слухняної дитини. Тож, якщо ваша дитина слухняна, якщо ось, власне, поведінка її вас тішить, можливо, сьогодні її варто ще раз похвалити і навіть чимось заохотити. Знаєш, мені здається, це свято якраз тематично перед Днем Святого Миколая і, власне, перед Новим Роком. День слухняної дитини. Саме сьогодні, мені здається, чим ближче до Миколая, чим ближче до Нового Року, то всі діти активніше починають себе вести відповідно і бути слухняними. Особливо, коли прорізку згадуєш. Так, особливо, коли прорізку згадуєш. Друзі, саме тому ми сьогодні вирішили поговорити про дисципліну. Кілька порад із сайту «Укрінформ», як привчити дитину до слухняності та дисципліни. Так, і ось, що радять кілька порад. Наприклад, змушуйте своїх дітей вчасно лягати спати. Всі ми знаємо, наскільки важливий повноцінний здоровий сон для дитини, та й не лише для дитини, а й взагалі для організму людини. Так ось, візьміть все під контроль і відправляйте щодня дитину спати вчасно. Ніхто і не говорить, що діти повинні хотіти лягати спати. Спочатку вони будуть бурхливо реагувати на ваші слова, протестувати, але з часом, побачивши, що ви непохитні, зрозуміють, наскільки ваше рішення серйозне, і зрештою це для них стане звичкою. Сказала Вікторія, яка ще не має досвіду і не знає, як це, чи тяжко, чи не тяжко вложити дітей. Я тобі скажу, мене важко вкласти вчасно спати. Бо, знаєш, найголовніше те, що маму і тата важко вкласти. Тому що маму і тата повинні лягати, ну, там, разом з дитиною, ну, або принаймні там приспати. Так, ну, зазвичай це відбувається у мене, якщо дитині там, ну, там, до 5 років, до 6, мені здається, що це нормально. Щось дитину потрібно десь там убаюкати, заспівати якусь колискову або прочитати якусь казку. Відповідно, у мене особисто як. Це постійно так, потрібно зібрати завтра дитину в садочок, зібратися самі, так, ще потрібно щось зробити по дому. Відповідно, це все затягується до 10, до 11 години, і тоді бац, і все, ми тоді всі разом лягаємо. Ну все, твоя мама не мала ось такої звички вкладати тебе вчасно спати, от тобі звідки тягнеться. Ось там, в мене темні круги під очима так з'явилися. Друга порада – не балити дітей щоденними десертами. Солодощі повинні бути для особливих випадків. У цьому випадку вони стануть задоволенням. Якщо ви будете весь час заохочувати дитину, то вона перестане сприймати солодощі як винагороду. Крім того, це може спричинити за собою погіршення здоров'я і, звичайно, що стоматологічні проблеми. Також ось, власне, радять на сайті не церемонитись. Деякі діти гірко розчаровуються, коли, отримавши роботу, розуміють, що для них встановлені певні правила та обмеження. Вони повинні приходити вчасно, робити те, що їм кажуть. І більш того, частина роботи, можливо, навіть їм і не до душі, якщо вам не подобається, наприклад, вчитель вашої дитини, розміщення на футбольному полі або ж просто розташування автобусної зупинки, ви повинні уникнути спокуси змінити цю ситуацію. Адже, оточуючи дитину максимум зручностей, ви, власне, позбавляєте її можливості загартуватися і, ось, власне, вона не буде повністю пристосована до життя. Адже не завжди ми живемо з вами у комфортних умовах, так, і вона повинна розуміти, що у житті буває по-всякому. Так, у дорослому житті не все так солодко і легко дається. Так, четверте правило – це змушуйте їх виконувати складну роботу. Не думайте, що давати складну роботу – це неправильно. Навпаки, ніщо так не додасть дитині впевненості у собі, у своїх силах, як виконання складних завдань. Почуття гордості за себе дозволить підкорювати нові вершини і в майбутньому. Тому активно давайте складні завдання для дітлахів, адже, ну і, звичайно, що допомагайте, направляйте на правильний шлях, так, звичайно, що, до прикладу, я що роблю зі своєю дитиною, коли потрібно дати якісь завдання для того, аби він, до прикладу, заспокоївся, так, коли вир емоцій просто вщухає, і я хвилююся через те, що зараз сусіди з першого поверху прийдуть до мене і будуть стукати мені і казати, хто там стукає і грюкає, так, заспокойтеся. Я свою дитину сиджу за столик і даю їй писати.
різні палички, знаєш, різні кружечки, власне, прописи він пише, або все ж таки малювати. І також інколи бувають складні завдання, коли він там кричить: ні, я не хочу, я не буду, я ще не йду в школу. Ось, але потім насправді він пишається тим, що він прописав ті прописи і що в нього все гарно вийшло. Ну, можливо, в деяких моментах не гарно, але звичайно, що і хвалити дитину теж потрібно, коли вони роблять якісь такі складні завдання. Звичайно, і мабуть, не найкраще показувати усе на власному прикладі. Приходив до нашої студії Каскар Андрусяк, який розповідав, що дуже дивно, коли батьки змушують або розчаровуються, що дитина постійно сидить в телефоні. Натомість, що вони роблять? Батьки теж сидять в телефоні. Ну і таким чином дитина відповідно поводиться. Також радять подарувати власній дитині годинник окремо і будильник. Я не знаю, наскільки актуальні ці подарунки будуть до Дня Святого Миколая, але все ж, навчіть дитину керувати своїм часом, ви не завжди зможете бути поруч, щоб нагадувати про те, що прийшла пора вимкнути телевізор і почати збиратися. Тож, ось так привчити до дисципліни, в принципі, можна. Мені ось цікаво, до речі, про те, ну, годинник, мені здається, вже там десь перший клас, якщо, то тоді вже варто дарувати, так? Тому що вже тоді дитина розуміє. Хоча зараз з'явилися ці смарт-годинники, які, я знаю, активно купують і у 4 роки, у 5 років, для того, аби знати локацію своєї дитини і де вона. Ну, але ж дитина все ж таки не розуміє, який там час. Хоча, мені здається, інстинктивно всі дітки розуміють, коли пора спати, коли пора вставати, і, звичайно, ну, це стосується і денного сну. Шосте правило – нехай дитина дізнається, що таке втрата. Якщо ваша дитина ламає іграшки, не біжіть купувати нові. Тільки так ви можете дати їй найцінніший урок про те, як доглядати за своїми речами. Якщо ваша дитина не виконала домашню роботу, змусьте її самостійно пройти всі завдання по темі. Так ви навчите її відповідальності. З цими порадами можна погоджуватись, можна ні, можна щось додати. Так ось, сьогодні ми хочемо, щоб і ви поділилися своїм власним досвідом під нашим відповідним дописом у Фейсбуці. Ранкове питання сьогодні звучить так: як привчити дитину до дисципліни? Так, декілька коментарів вже ми маємо на нашій сторінці у Фейсбуці. Друзі, а поки пропонуємо вам переглянути прогноз погоди на сьогодні, а після повернемося із обговоренням ранкового питання. За даними Волинського гідрометеоцентру, у вівторок, 17 грудня, в області та Луцьку очікується мілева хмарність без опадів. Температура повітря по області вночі 4,7 тепла, в день 9,14 зі знаком плюс. У Луцьку нічної пори 4,6, в день 11,13 градусів тепла. Вітер південний 7,12 метрів за секунду. Що ж, друзі, повертаємося із обговоренням нашого ранкового питання. Маємо чимало відгуків, ось декілька порад від матусі та татусів про те, як же ж все-таки привчити дитину до дисципліни. Так, ну і розпочнемо, в принципі, вже ділитися вашим досвідом, вашими порадами. Інна Бубало, говорити про це і показувати прикладом. Так, ось про це ми сьогодні з Яною говорили, що найкраще діти навчаються і сприймають інформацію, якщо батьки або найрідніші, найближчі, які поруч, поводяться відповідно. Так, Тетяна Самонюк написала, що найперше власним прикладом. І ось декілька таких правил від пані Тетяни. Вчасно скрізь приходити без запізнень. Ось я щойно Віці говорила, у мене вже мінус. Робити все спокійно, без поспіху. Знову у мене мінус, особливо, коли вранці ми збираємося до дитячого садку, знову у мене все виходить з поспіхом. Тримати вдома кожну річ на призначеному для неї постійному місці, а не шукати щодня щось. І тут у мене теж мінус. Ну і складати шкільний рюкзак з вечора завжди. Завжди написано великими буквами. Ну, я сподіваюся, хоча б складати шкільний рюкзак з вечора я буду зі своєю дитиною. Ну, але над тими правилами треба пропрацьовувати. Дослухаюсь до пані Тетяни і намагатимусь. Можна провести, знаєш, такий експеримент. Тиждень слідувати правилами Тетяни і подивитися, чи все ж таки вони діють. Я не знаю, знаєш, можливо, якщо ось відразу виконувати все, що написано, то буде якийсь стрес для організму, для психіки. В першу чергу ще для мого організму для буде стрес. А якщо робити так поступово, ось цей тиждень ми привчаємося, не знаю, ось рюкзак складати, так? Наступний тиждень ми привчаємось вчасно лягати або ж вчасно
в одній тій самій годині так ставити будильник і прокидатися. Там щодня прокидаємося рівно о 7, а не о 7.10, о 7.15, знаєш, такі потрішечки. 7.20, 25, 31. Ну, але, зрештою, досвід у кожного різний. Віра Новак теж ділиться порадою. Вона каже, що на Ютубі є відео, де психолог Дмитро Корпачов все гарно пояснює, і ось вона радить його подивитися. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково подивіться. Ну і, звісно ж, ми чекаємо ваших дзвіночків, не лише коментарів. Упродовж 2 годин ми будемо обговорювати ось це питання, тому у вас є можливість долучитись і поділитися з нами, поділитися з іншими глядачами, батьками, своїми порадами. Знаєш, як на мене, ще ось добре виховує дитину. Ну, зараз у нас інтернет, така діджиталізація у нас, так, у світі, і без смартфонів, без телевізорів ми просто не уявляємо свого життя, і, власне, діти також не уявляють свого життя без телефонів та без телевізорів. Мені здається, що хороші мультики, які також привчають до якоїсь дисципліни, теж раджу, ну, так якось їх відфільтрувати і хоча б там декілька, десь 20 хвилин там в день показувати їх, власне, ті мультфільми, які чогось навчають, якоїсь певної дисципліни. Тому що, до прикладу, знову ж на власному прикладі, говорю, ну, коли моя дитина там нічого щось там не хоче складати, я кажу, а ти пам'ятаєш, як робив той котик у тому мультфільмі? І що йому мама тоді сказала, що він молодець? І ось, власне, тоді моя дитина щось, ну, починає робити і наслідує героїв мультфільму і, власне, їхню поведінку. Але, ну, зауважу, що потрібно фільтрувати такі мультфільми, адже можуть бути як і негативні персонажі у мультиках, так і позитивні. Та, інколи взагалі вмикаєш і не розумієш, про що в мультику йдеться, а у моєму випадку взагалі, що це за персонажі. Ну, але, друзі, далі в ефірі рубрика «Афіша дня», і ми з Яною розкажемо, куди ж можна буде сьогодні піти у Луцьку та на Волині. Отож, у Луцькій художній школі відбудеться відкриття виставки робіт учасників конкурсу дитячого малюнка «Місто Святого Миколая». Виставка відбудеться сьогодні о 16-й годині. Старт. Про це інформує Департамент культури Луцької міської ради. Роботи переможців конкурсу будуть експонуватися впродовж новорічно-різдвяних свят в арт-галереї «Луцьк», вулиця Богдана Хмельницького, 1. Тому у вас є можливість завітати, так і побачити роботу дітей. Так, ось 18 грудня, тобто вже завтра молодіжний центр Волині запрошує усіх на відкриту розмову Open Talk із випускницями програми «Молодь змінить Україну 2019», де вони поділяться досвідом навчальних поїздок у Швецію, Швейцарію та Норвегію. Чи варто йти за протоптаним шляхом, чи успіхи інших країн реально якісно впровадити в Україні? На ці всі питання будуть відповідати випускниці. Початок зустрічі о 17.10. Нагадую, молодіжний центр Волині, 18 грудня. 22 грудня усіх охочих запрошують долучитися до благодійної виставки продажу картин, власне, від місцевих художників в підтримку бездомних, безпритульних тваринок нашого міста. І всі бажаючі можуть також долучитись, як саме, або ж принести на продаж якісь картини власні, можливо, щось є цікаве у власному архіві, придбати картину, або ж взяти тваринку із комунального підприємства «Ласка». І ця акція буде відбуватися в одному з пабів міста за адресою Київський майдан 3. Початок о 15:00 і триватиме ось така благодійна акція до 20:00. 21 грудня у Палаці культури міста Луцька о 16:00 відбудеться творчий вечір з нагоди 5-річчя вокального ансамблю «Аколада». Тому запрошуємо усіх, запрошую усіх особисто поринути ось таку казкову музичну атмосферу. І ось напередодні Дня Святого Миколая, 18 грудня, усіх запрошують на концерт пікардійської терції у Луцьку. Старт 19:00, Волинський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Пікардійська терція – унікальний колектив для української музичної культури. За понад 20 років стрімкої пісенної кар'єри цей чоловічий гурт по праву завоював звання музичної легенди України. У репертуарі пікардійської терції понад 300 пісень у найрізноманітніших музичних стилях. Це поп, рок, класика, джаз, фольк, кантрі, духовна музика, рок-н-рол, блюз. І 95% власне усього репертуару – це україномовна
музика. Так, ось вже 20 грудня о 17:00 місто Луцьк по вулиці Карбишева 1. Усіх запрошують на відкриття персональної виставки Ніни Мурашкіної під назвою «Люсі Страта». Під час відкриття вхід вільний, тобто 20 грудня вхід вільний. Виставка триватиме до січня місяця. І, власне, в січні місяці також на початку буде тривати виставка, але вже вхід буде не вільним, а платним. Тому, якщо хочете десь зекономити так на новорічних подарунках, то ось 20 грудня можете прийти на виставку, адже вхід тоді буде безкоштовним. 20-21 грудня Волинська державна обласна універсальна наукова бібліотека імені Олени Пчілки запрошує усіх охочих на дебатний турнір «Новорічний кубок». Щоб потрапити на цю подію, потрібно завітати до бібліотеки о 10 ранку. Що ж, друзі, це все у нас в афіші дня. Нагадуємо, що ми працюємо продовж двогодинного прямого ефіру. Попереду на вас чекають найцікавіші розмови, також цікаві гості. Ось якби це все тавтологічно не звучало, найцікавіші розмови і цікаві гості, але це насправді так. Попереду нас до нашої студії завітає сьогодні Тарас Похолюк, це архітектор, урбаніст, який розповість про проект, про організацію конкурсу нового театрального майдану у місті Луцьку. Розповість про свій, власне, проект і про те, чи взяв він участь у конкурсі, чи не брав він участь у конкурсі. Тому обов'язково дочекайтеся. Також до нашої студії ще сьогодні... Спортсмени завітають. Так, будемо сьогодні вітати чемпіонів світу із козацького двобою за правилами ММА. Друзі, дізнаємося, чим все ж таки відрізняється козацький двобій за правилами ММА від простого, звичайного козацького двобою. Наскільки складними були ці змагання, цей чемпіонат світу, скільки учасників брало у ньому участь, і, звичайно, що яка географія цих змагань, дізнаємося вже сьогодні, адже вони завітають до нашої студії під супроводом свого тренера Олександра Кулакова. Ну і наприкінці ефіру до нас завітає Лучанка, яка в'яже одяг і не лише іграшки, а тому трішки подарує нам новорічного настрою. Це все попереду. Музична пауза далі, після чого перший випуск новин. На часі, друзі, у нас рубрика «Прочитати», і цього разу під прицілом книголюбительки Елі Яцюти книга «Вузька стежка на далеку північ». Це роман австралійського письменника Річарда Фленегана, за який він здобув Букерівську премію 2014 року. Ось як описують цю роботу на одному із сайтів. Роман для тих, хто не любить читати романи про війну. Роман, що складається в одне ціле на останніх сторінках і від цього перехоплює подих. Роман, у якому ви не знайдете особливих художніх прийомів, адже автор веде оповідь розважливо, зосереджено й тихо, без зайвих деталей та сентиментів. Більше про цю книгу дізнаєтесь у наступній рубриці. Доброго ранку усім! У рубриці «Прочитати» сьогодні хочу розповісти вам про свою топ-книгу. Абсолютно найкраще, що я прочитала цього року. Це роман Річарда Фленегана «Вузька стежка на далеку північ», за яку у 2014 році він отримав Нобелівську премію. Ця книга довгий час не траплялася мені на очі, я мало звертала на неї увагу, поки мені не порадили саме прочитати її. І з того моменту я просто почала маніакально скуповувати примірники книжки, які бачила в книгарні, для того, щоб дарувати її своїм друзям. І через це мати змогу потім з ними її обговорити. Тому що хто її не читає, всі роблять якісь свої висновки і постійно хочеться сперечатися до скрипу зубовного, як то кажуть. Про що роман? Насправді це досить важка історія про один з, можливо, комусь маловідомих періодів Другої світової війни, а саме про те, як австралійські полонені будували дорогу смерті. Це залізнична колія, яку будували між Бірмою і Таїландом на бажання великого імператора. Японці, насправді, досить жорстоко ставились до полонених, а це все пояснюється одним. Японці вважають, що якщо ти полонений і здався заради того, щоб вижити, це означає, що ти зрадив свого імператора, ти зрадив себе і ти не маєш честі, а це означає, що ти не людина. Натомість австралійці – це були люди, які хотіли жити. Вони просто хотіли жити і за будь-яку ціну вижити в тих джунглях, де вони вмирали від хвороб,
від голоду, від холоду, але вони розуміли, що, можливо, колись це закінчиться. Оповідь роману побудована досить непросто. Автор постійно перекидає вас спогадами головного героя. Ось він зовсім юний, ось ви бачите його як хірурга серед військовополонених, ось ви бачите його молодим чоловіком, закоханим у дружину свого дядька, а ось ви бачите його уже таким старим чоловіком, який весь овіяний перемогою і ореолом героя. Натомість Доріго Еванс постійно бореться. Він бореться із собою, він бореться із своїми спогадами, і з тим, що йому довелося пережити. Він згадує, як було тоді в джунглях, і як йому зараз у світі серед людей, здавалось би, які його цінують, які його страшенно поважають, і серед яких він неймовірно самотній. І навіть його кохана дружина часом не може не може допомогти йому якось перебороти в собі це все. З однієї сторони, ми бачимо не тільки його історію, ми бачимо всіх тих, з ким він пройшов через полон. Тих, хто вижив, тих, хто не зміг вижити, чиїх синів і дочок він шукає для того, аби розказати їй правду про їхніх батьків. І ви бачите тих чоловіків на початку історії одними людьми, наприкінці зовсім іншими. І хтось говорить про те, що вони егоїсти, і що вони після війни змінилися, і що вони ставилися досить негативно до людей навколо, а ти думаєш про те, якими вони могли стати інакше. Невже вони могли лишитися такими, як були, після того, що вони бачили і що вони пережили? І ще один цікавий момент про цю книжку. Можливо, десь до сторінки 60-ї вам буде досить тяжко даватися історія. Ви не зможете зводити персонажів і лінії одна до одної, і вам буде здаватися щось таке нудне, і якось воно занадто складне. Так ось, коли ви дочитаєте її до кінця, можливо, хтось із вас зробить, як я, просто відкриє її спочатку і знову перечитає оті перші 70 сторінок, і ви зовсім інакше сприймете кожен епізод, тому що ви вже будете знати, як він лягає у загальний ланцюжок усіх подій. Тому абсолютно найкраще прочитане цього року від мене «Вузька стежка на далеку північ» Річарда Фленегана. З Новим роком! Детально про концепцію облаштування театрального майдану у місті Луцьку, про сам конкурс, організацію, дізнаємося у архітектора Тараса Пахолюка. Доброго ранку, вітаємо доброго вас ранку у студії. Доброго ранку, так. І пропонуємо нам з Яною, відповідно нашим глядачам, трішки ближче познайомитися з вами. Розкажіть, Тарасе, власне, скільки часу ви вже у цій сфері працюєте і де, можливо, у Луцьку ми можемо побачити вашу роботу? Доброго ранку ще раз. Власне, я в цій сфері працюю вже близько 5 років. Ми працюємо і в Києві, і у Львові, і за кордоном, і включно з Луцьком. Дуже багато займаємося власне проектами комерційного призначення. Один з найбільших там наших проєктів останнього часу – це проєкт реконструкції фасаду Волиньобленерго на вулиці Єршова. Там величезна будівля, яку власне треба було надати їй адміністративного характеру. От це то, що найбільш видно. Зазвичай дуже багато, велика кількість проєктів власне приватні, і через то треба зайти в гості до людей. Знаємо, що ви брали участь у конкурсі, так? Приймали у конкурсі театрального майдану, облаштування театрального майдану. Коли дізналися власне про цей конкурс і чому вирішили взяти у ньому участь? Власне, цікавий факт, що збір інформації ми дізналися близько серпня, коли в міськраді почалася інформація з
рух збору інформації з приводу того, що мешканці хочуть зробити. Після того ми зробили свій відгук, така, ну, тобто це графічна аналітика, коротка графічна аналітика театрального майдану, про його проблеми, на що варто звернути увагу. Яка, що цікаво, вона потім була долучена до техзавдання самого конкурсу на розробку театрального майдану. Я думаю, що ось про те, яким бачать, хочуть бачити театральний майдан лучани, ви ще зараз згадаєте, але ось коли дізналися про цей конкурс, про цей проект, відразу які ідеї з'явилися у вашій голові? Ось яким ви бачили цей театральний майдан у майбутньому? Ну, насправді, для мене, як для лучанина, дуже важливою справою є те, щоб театральний майдан був місцем відпочинку. Сьогодні це місце парковки і, ну, такого якогось хаотичного проходу між безхатьками, псами і розкладкою книг. Є щось. Тому хотілося б, щоб і дуже великий запит в людей. Дуже багато ми з ким спілкувалися, і люди всі як один кажуть, що вони хотіли б проводити час. Немає центральної точки в місті, в якій люди би могли проводити час влітку, взимку, восени, зустрічатися. Великі простори, без які мають там величезні площі, це характерна риса там тоталітарного режиму, коли людину хотіли пригнічити. А сьогодні ми живемо в такий прекрасний час, що все робиться в людському масштабі, і так само площа мала бути в людському масштабі. Це не означає, що це має бути військовий плац для парадів, для там маніфестацій. Це має бути місцем суспільного надбання, якогось відпочинку, якихось позитивних емоцій. І це місце зустрічі має бути. Цікаво, що театральний майдан – це там зустріч там 5 чи 6 доріг. Угу. І люди природньо хочуть там зустрічатися. Ось, але простіше кажучи, чого там не вистачає? Ось якихось сісти? Таких локацій. Сісти, так. Сісти, де сховатись в тіньку, де немає, де, власне, навіть кави попити. Ну, тобто, так. Це хоч це і комерція, але люди все одно хочуть якось провести час навіть взимку зігрітися. Для того можна організовувати класні ярмарки, власне, які будуть організовані, мати якусь там свою системність, і в яку коли проект там майдану буде передбачати там зразу інженерні виводи, тому що їм там треба вода, каналізація, щоб це не виносити не було стихійно, ніби там ми в 19 столітті в відрах виносимо залишки продукції. Ось ви говорили про те, що мали можливість провести опитування, так, серед лучан. Як проводили те опитування, як, можливо, відбирали опитуваних людей, так, чи, можливо, просто навіть на театральному майдані їх опитували. На які питання ви звертали увагу і які відповіді, власне, були? І, можливо, є такі, які вас здивували? Класне питання. По першому пункту. Коли нас запросили взяти участь в розробці театрального майдану як конкурсному проєкті, ми відмовилися свідомо від нього, ми зробили це офіційно, наша команда, але тим не менше ми вважали за потрібне почати рух, ну, тобто правильний рух по створенню громадських площ, там, громадських місць такого масштабу триває близько року. Він не може тривати там за місяць, і ми вирішимо всі проблеми. Це велика аналітична робота, велика робота по залученню різних спеціалістів і мешканців, і це і дітей, і дорослих, і старшого. Ну, тобто це всі люди мають відчувати приналежність до цієї площі. Власне, ми зробили цей перший крок. Ми створили опитування на базі в інтернеті, поширювали це там силами там Фейсбуків, Інстаграмів, тому подібного. І, власне, ми зібрали близько 600 унікальних опитаних лучан, тобто в нас було близько 600 респондентів, при тому, що дуже у нас там близько четвертої частини питань були такі, що треба розписати. Тобто люди свідомі були того, що треба розписати, вони зробили невеличкі зусилля, за що їм дуже велике дякую. І я, і команда, і понаписували там те, що вони хотіли бачити. Серед топів того, що, наприклад, хочуть люди, це взимку ковзанка і ярмарок європейського плану, нехай це буде так. Але ковзанка, каток, якесь місце зимового відпочинку, і це, власне, це магнітна точка взимку мала би бути. Тобто не практично ось щосезону? Що маєте на увазі? Ковзанка. Ось суто ковзанку розміщувати в центрі міста на театральному майдані.
це просто це не має бути все ковзанкою. Це має знову ж таки це місце, де сходяться там купа доріг, купа людей, має бути багатофункціональним. У нас не може бути одна функція, яка там, наприклад, у нас театральний, це ковзанка, закатати все в лід. Ні, це має бути і місце для дорослих, і місце для попити глінтвейн, і місце попити кави, покататися, відпочити, поліпити сніжки. Це все має бути в одному місці, і люди різного характеру з різним баченням світу і свого дозвілля мають знайти собі, мати там місце. А щодо дитячого майданчику, перепрошую, на катку також можуть відпочивати діти, але ось найменше не можуть ще кататися, власне. Дитячий майданчик у вашому проєкті, у вашому баченні, він був на театральному майдані і яким він був? Власне, дитячий майданчик, це не обов'язково має бути різнокольорова штука, огороджена парканом і тому подібне. Дітям, як ми бачимо, дуже цікаво гратися підручними матеріалами. Тобто вони так набагато краще пізнають світ. І за рахунок класних там урбаністичних рішень, нехай так, дизайнерських рішень, тих самих вуличних лавок, газонів, самого озеленення чи того самого катка, якихось там з людяних скульптур, діти краще пізнавали світ, вони знайдуть, як гратися. Тобто їм не треба створювати кольори. Кольори є як природні, не треба там насичувати центр різношерстними кольорами. Зрозуміло, так, це має естетично виглядати, тим більше це центр міста. І тим більше ми це дітей виховуємо, можемо згадати про Луцьку поліклініку. Зараз. А щось, там, цікавий експонат. Що ще? Ось ви сказали про, власне, ковзанку, зимовий дитячий так, майданчик. Що ще такого було? В літній період, власне, в обговоренні дуже великий запит був з тим, люди не сказали чітко, що ми хочемо фонтан. Люди просто писали, вони ж просто попросили, розберіться з фонтаном. Неважливо, буде він, не буде, просто розберіться. Всім набридло, що стоїть бетонна структура, в якій навіть не можна погратись. Відверто кажучи, її можна там за копійки зробити такою, щоб можна було проводити там час дорослим, дітям. Це можна зробити, але наскільки це стратегічно правильне рішення, тут треба думати і, власне, розробляти театральний майдан не тільки в межах вулиць, а в межах, власне, всього міста і там транспортної системи. Дуже великий запит був на місця в тіньку. Немає місць в затінку в літній період часу, де можна було б присісти, передихнути. Кілька лавочок, мені здається, розміщені. Всі вони біля драмтеатру, так? Біля цих ялинок, біля собору, майже всі лавки там. І через то ми бачимо, що дуже багато людей насправді сидять на бетонній структурі фонтану, чи екс-фонтану. Або сходи до драмтеатру. До речі, теж популярна локація. Багато людей виросли там. Слухаючи, власне, всі ваші правки, так би мовити, до театрального майдану, ви напередодні сказали про те, що ви відмовилися від конкурсу, зробили це свідомо, але потім надалі продовжили займатися активно ним і питатись волочан. Чому все ж таки відмовилися від конкурсу? Чому не брали у ньому участь, якщо все ж таки потім продовжували це робити і цікавитися? По-перше, ми, як архітектори, ми маємо теж свою роботу, ми мусимо її робити. І без гарантій того, що цей конкурс повністю буде реалізований, чи буде відповідати тому, чи буде якась там відповідальність з боку міста, наприклад, в реалізації того конкурсу, не було. В техзавданні, наприклад, на початку, там по закону, мають бути опублікований склад журі. Жодного там відомого, зі всією повагою до луцьких архітекторів, до спілки архітекторів, які були залучені до конкурсу, не було жодного відомого чи поважного архітектора з всеукраїнського масштабу, який би був залучений, який має більш комплексне поняття від того, як воно робиться зараз в Україні і робиться в світі. Наприклад, зараз Біла церква провела, масштаб Луцька і Білої церкви трошки різний, але Біла церква зараз там зробила класний конкурс, класні журі, відкрита політика повністю відносно того конкурсу, нормальний час. Для архітекторів це стресова ситуація за місяць зробити настільки велику структуру, як театральний майдан. А скільки часу потрібно, щоб реалізувати?
такий проект? Щоб реалізувати? Так, вже повністю. Ні, не лише поговорити про ідею, проект... а вже і втілити його. Ну, дивіться, його. Базова ситуація в тому, що перед проектною роботою міських проєктів, ну, перед роботою над проектом, тобто коли сідає, починається робота власне з проектом як таким, спочатку відбувається дуже багато рухів з залучення суспільства, з опитування суспільства, з складання. Є такий термін стейкхолдери, тобто це всі важливі, скажімо так, особи, ну тобто об'єкти навколо театру, ну, наприклад, у нас театральний майдан. Тобто у нас є собор, в нього є своє бачення, свої потреби. Центральний універмаг. Драмтеатр, правда. Центральний універмаг, той самий готель Україна, ну тобто це так само. Дослідження має бути глибше, але ну, суб'єктивно і сумно звучить, в нас зазвичай хочеться все це пришвидшити. Звичайно, але ну, ми просто... пришвидшуванням цього, ну, тобто, ми можемо це зробити за місяць, а потім, наприклад, от зараз пройшло там, я не знаю, напевно, місяць часу від того, як закінчився конкурс, але досі не зрозуміло, що з результатами. Тобто, час фактично йде, який можна було б використовувати з користю, але, ну, власне, нічого не відбувається. Для того, щоб потім не було перероблянь проєктів чи змін з того, наприклад, що хтось з стейкхолдерів, ну, тобто, користувачів великих, хоче щось змінити, треба зразу залучити всіх по максимуму. І тоді проговорити зі всіма, проводиться аналітична робота і робиться класне, комплексне техзавдання для архітекторів. І вони тоді знають, наприклад, собор такий, ну, там, міськрада хоче, міська влада хоче там такі, таку сферу застосовувати, ті хочуть такі. Тобто враховувати побажання всіх. Звичайно. Конкурс завершився. Включно з археологами, до речі. Угу. Це конкурс ж... завершився, але ваше завдання зараз постфактум. Ви хочете якось привернути увагу до цього, що ось ніби хотіли взятись, ідея хороша, потрібно щось робити. Конкурс завершився, але ну, не хочеться, щоб це було так дуже швидко і щоб згодом це все довелося переробляти. Ось що ви конкретно зараз хотіли б? Достукатися, можливо, до когось? Ми, власне, стукаємось до лучан, залучаємо, ну, просимо їх бути активними, писати свої відгуки. В нас є сторінка в Фейсбуці «Новий театральний», там можна писати всі свої побажання. В нас є опитування, продовжується, власне, по театральному майдану. Зараз так само ми ведемо нове опитування з приводу середмістя Луцька, тобто це вже велика територія старого міста, центру Київської і, наприклад, району Перемоги. Тобто це вже більш комплексний, там, для більшого проєкту опитування буде більш комплексне. І, власне, просимо людей бути активними і пам'ятати, що це, вперше за все, це їхній простір. Ну, тобто це не для когось, це не там для виставки автопрому 86-го року. Це ваше місто, ви мусите нести за то відповідальність. Власне, лучани зараз активні, приєднуються до обговорення нового театрального майдану. І як ви думаєте, чи все ж таки ваша робота, ваша праця над цим не буде марною? Я сподіваюся, що ні. Ну, мені приємно, що дуже багато лучан, знайомих, незнайомих, просто деколи підходять люди на вулиці і кажуть, що дякуємо за то, за вашу пророблену працю. Нам дуже приємно, що людям не байдуже. І ну, мені здається, що людей деколи теж надихає те, що іншим не байдуже і їм стає не байдуже. Ми хотіли б, власне, оце донести людям, що немає, ну, тобто, то, що спільне, це не нічиє, це наше. Ну, тобто, це... Ось і сподіваємося, що наші глядачі дослухаються і справді втрутяться, долучаться, щоб згодом не писати якісь там гнівні пости у Фейсбуці, що в нас все робиться дуже погано, зробили, або як. В нас є можливість до цього долучатися, щось змінювати, поки час, я так розумію, щось змінити і вплинути. Звичайно, є. Зараз. А тому обов'язково цікавтесь, так, і впливайте на те, яким ваш Луцьк буде завтра. Дякуємо вам за те, що сьогодні Дякую. Завітали, Дякую. Розповіли, ну і бажаємо вам терпіння, нехай все вдасться і вашу ідею таки підтримають. 14 днів залишилось до Нового року. Я сподіваюся, що вже активно всі готуються, розуміють, наскільки свято близько, починають що робити. Найперше – це декорувати свою оселю. Я вже максимум, що зробила, це, знаєш, прикрасила вікна, ялинку ще не поставила, адже ще не придбала відповідних прикрас. Хтось їх купує, так, в крамницях, такі ліниві, як я, а хтось їх виготовляє власними ручками. Так, власне, я ялинку поставила, це я хотіла вже сказати просто. Ось як виготовити прикраси, декорації до Нового року своїми руками і, власне, як виготовити підсвічник, дізнаємося у наступній рубриці від наших колег. Навчаємось разом, отож, дивимось.
Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо і розкажемо, як зробити швидко, легко і просто підсвічник скляної пляшки. Нам потрібна скляна пляшка та воскова свічка. Ось за допомогою таких краплинок ми оздоблюємо скляну ємкість. Ось, я думаю, в принципі, вже виріб готовий, але без декору, але він вже дуже красивий. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен клей-пістолет. У нас є різного роду начиння, досить цікаве. Це жолуді, палички кориці, кора дерева, шишки мудрини, троянда з цитрини, сухий апельсин. В принципі, може бути дуже різноманітне насіння. Все, що, я думаю, що у вас навіть вдома є і сушені яблука або груші, теж можуть підійти. І може підійти теж такий декор, ось, цукрова калинка. Усі декори, що ми маємо, нам потрібно прикріпити у місце, де немає парафіну. Ми вибираємо такий центр композиції і починаємо оздоблювати навколо цитринки. Дивіться, ми задекорували. Єдине, що нам не вистачає, це посипок. Їх можна придбати в будь-якому магазині канцтоварів або для новорічного декору. Один такий момент, для того, щоб посипки наші добре прикріпилися, нам потрібно наш декор ось так обробити клеєм ПВА. Ось так легким порохом руки ми створюємо дуже красивий святковий новорічний підсвічник. Нещодавно до Луцька повернулися чемпіони світу із козацького двобою за правилами ММА. Як виборювали титули чемпіонів, дізнаємося у нашій студії, адже вони завітали до нашої студії. Доброго ранку! Ось перш за все Олександр Кулаков, тренер, Поліна Ковернова, дворазова чемпіонка світу з козацького двобою, Андрій Місюк, дворазовий чемпіон світу з козацького двобою і Ілля Сломінський, також дворазовий чемпіон світу із козацького двобою. Перш за все, вітаємо вас! Скільки чемпіонів у нас ще на квадратний метр? Я не пам'ятаю, ще коли було. Так, ще й дворазових. Так, справді круто. Я думаю, ми з чемпіонами познайомимося ближче обов'язково. Але трішки ще й нагадайте про формат цього чемпіонату. Скільки лучан з Луцька спортсменів поїхало і скільки ось нагород вдалося привезти? Загалом до лав збірної України потрапило 20 волинян, 19 хлопців наших бійців і одна дівчинка, яка от сьогодні також в студії. І успіх, я вважаю, такий, що ще, скажімо так, безпрецедентний, тому що вдалося вибороти 15 золотих нагород в двох розділах, а загалом 11 волинян стали чемпіонами світу 2019. І, до слова, цей чемпіонат зібрав щонайбільшу кількість учасників за всі роки взагалі існування і федерації, і виду спорту «Козацький двобій». Це 1200 учасників було з 12 країн світу, і 4 дні проходив чемпіонат, було 7 майданчиків змагальних, і взагалі такий вийшов міжнародний, такий крутий форум, на якому нам
пощастило взяти участь. Ви щойно відповіли на всі мої три перших питання, тому ми перейдемо до четвертого мого питання по сценарію. Як довго готувалися до цього чемпіонату? Власне, як тривала підготовка? Чи вона була особливою? Чи вона кожного разу і особливою перед кожними змаганнями і перед кожним чемпіонатом? До цього чемпіонату готувалися впродовж року, тому що були певні етапи відбору, які нам треба було пройти. Був і чемпіонат України спочатку відбірковий, потім Кубок Європи в Польщі. Також ми їздили, дуже успішно виступили наші бійці. І після цього вже отримали доступ або, як кажуть, ліцензію на чемпіонат світу, потрапили до збірної і вже офіційно мали можливість представляти, завойовувати нагороди, завойовувати і спортивні розряди, і спортивні звання. Наші бійці, наші волиняни, які дійсно прославили честь і славу нашого виконавця. Це дуже круто, так, коли особливо Волинь так себе рекомендує. На світовому рівні хочеться і познайомитися з нашими чемпіонами. Розпочнемо, мабуть, із Полінки. Які враження, які відчуття? Тут ми й близько не знаємо, що взагалі таке бути чемпіоном. А тут ще й ось такий подвійний результат. Скільки рочків? Нагадай на нам усім. 10 років. З якими емоціями повернулася? І ось наскільки складно чи не складно було здобувати ось цей титул? В змаганнях було дуже складно, суперниці були дуже сильні, але я їх перемогла, зібралася. І потім, як проїхала, я була просто на емоціях вся, дуже була рада. Які настанови тобі давав тренер, власне, під час змагань? Чим, можливо, ось так підбурював тебе для того, аби ти все ж таки перемогла? Ну, в мене все так виходить. Якщо я їду на карате на змагання, в мене виходить, що я більше на карате хожу. І так, ну, цього разу я по козацькому двобою, це почти те саме, що і ММА. І через це я, ну, на ММА більше ходила. Тобто, в принципі, нічого складного не було, так? Настанови пан Олександр давав ще до змагань і під час також. Козацький двобій за правилами ММА. Чим він відрізняється від козацького двобою і від просто ММА? Я просто в цьому козацький не розбираюся. Козацький двобій – це більш універсальний вид спорту, тому що він в себе включає деякі розділи. Це розділ, якщо говорити мовою козацького двобою, борня-1, борня-2, борня-3, розділ герць. І ці розділи є аналогом таких загальновідомих видів спорту. Наприклад, борня-1 – це кікбоксинг, борня-2 – це або рукопашний бій, або ушу-саньда, от як він відомий в азіатських країнах. І борня-3 або герц – це правила ММА. Тобто обов'язково поєдинки проводяться в октагоні. Навіть діти там, з 10 років вже проводять поєдинки в октагоні. І завдяки такому формату більша кількість учасників має можливість виступати, тому що кожен приїздить і знаходить для себе якийсь такий розділ, який йому найбільш цікавий. Наприклад, приїздить команда там, Німеччини, вони там кікбоксинг, от, вони більше виступаються, вони обирають цей розділ для себе. Приїжджають Азербайджан, вони більше ММА обирають розділ. Ну, взагалі, от пострадянський простір весь, всі країни, от, які там були представлені, і Туркменістан, і Азербайджан, і Вірменія, і такі от країни більш обирають для себе розділ ММА. Тому... Козацький двобій нам ближче, мабуть, ні? Ну, да. По духу, так? Хоча б по духу. Да, добре, що є ну, такий вид спорту, і що дійсно міністерством офіційно він визнаний, і більш того, є національний вид спорту, тобто пріоритетний серед неолімпійських, тому така велика кількість учасників. Андрій Ілля, про свої враження, про свої перемоги, про свої здобутки, ну, звичайно, ще про своїх суперників розкажіть трішки. Ну, враження після поєдинків було дуже велике. Тобто багато обдумав після поєдинку, що я так, що правильно зробив, що неправильно. Але взагалом я думаю, що нормально виступив. Перший бій я бився проти туркменістанця, а далі два поєдинки проти українця. Чи можна говорити про те, з ким було важче? Хто був складнішим суперником чи ні? Ось якісь такі вже робити висновки опісля, бо я розумію, що під час навряд чи на це звертаєш уваги, але все ж. Ну, найважчий супротивник був у півфіналі, мені здається, українець, тому що я його виграв. Я всіх поєдинки закінчив достроково в першому раунді, але мій супротивник в півфіналі був такий трохи сильний, і я його таки переміг у другому раунді. Андрій, як у тебе?
У мене було 4 поєдинки, 3 з представниками України і 4 з представником Туркменістану. Всі були дуже сильні, але представник Туркменістану найсильніший. Вдалося всіх перемогти. Я пропоную зараз поринути в ту атмосферу чемпіонату світу із козацького двобою за правилами ММА і переглянути трішки відео. Поринули трішки в атмосферу, так, правда? Я бачила, як Поліна там розкидала, як сказав пан тренеру, всіх. Ну, насправді, молодці, я в захваті. Пане Олександре, який поєдинок особисто для вас був таким найзапеклішим серед ваших спортсменів, за які ви, не знаю, так, вже прямо ж до сльози ледь не переживали? У нас хлопчик змагався, Кісарелі Владислав, 10 років. І, вірніше сказати, вікова група 10-12 років. І в нього був фінальний поєдинок такий досить напружений, там дали додатковий раунд, і буквально бал в бал там вирішувалася доля. І так я дивлюсь, що один суддя нашому дає, другий суддя дає тому супернику. І дивлюсь, третій так вагається, дивиться на того. Каже, ну не знаю, що мені робити. Це фінал, що мені робити? І так дивлюсь за синьою карточкою, тягнеться, і наш колір піднімає, я вже так все там. Ми так емоційно розповідали, що наше серце ось так хотіло. Мені здається, що на чемпіонатах такого рівня мають бути присутні подібні емоції. Якщо говорити конкретно ось про цих наших чемпіонів, повернулися вони із таких змагань, що їм це дає в майбутньому? Це вже відразу, я не знаю, можливість ще на інших чемпіонатах показувати свій результат. Ось в їхньому особистому досвіді і рейтингу, що це їм дає? Ну, по-перше, ті спортсмени, які вже 14 років досягли, вони вже можуть переходити в профаматорську лігу. Тобто вони вже можуть брати участь в аматорських поєдинках за правилами ММА в октагоні. І проводиться безліч таких турнірів, зокрема, і в Рівному проводиться, в сусідньому місті. Також такі вже рейтингові поєдинки за участю таких от молодших спортсменів. І Ілля в нас Слумінський також переміг пояс влітку, тому що він минулого року теж став чемпіоном світу, і його запросили на такі рейтингові змагання за пояс, і він переміг. Тобто на такі змагання можуть брати участь лише спортсмени, які є або чемпіонами України, або призерами чи переможцями міжнародних змагань. Тобто, по суті, такі змагання дають їм можливість брати участь в таких турнірах такого рівня, напівпрофесійних. І, по суті, це для них якийсь певний такий, певна така сходинка, яку, коли вони її досягають, вони повинні її і втримати.
цю славу і цей рівень, тому що, якщо, наприклад, він вже носить статус чемпіона світу, він вже має тому рівню відповідати, і це накладає на спортсмена певні зобов'язання, тому що потрібно вже на всіх змаганнях показувати свій рівень, щоб ніхто не сказав, він там чемпіон світу, я там в нього виграв, і все решта. І вони мають бути прикладом і для молодших спортсменів, і для своїх однолітків, і в школі, і вдома. Ну тому... і для нас приклад, я вам скажу більше. Тому я вважаю, що такі змагання для них є корисними, адже небагато видів спорту дають можливість виходу на міжнародну арену саме для дітей. Так, маємо буквально 30 секунд для того, аби ви проанонсували завтра, що відбудеться, і запросили усіх журналістів. Куди, коли, для чого? Запрошуємо всіх журналістів, всіх представників мас-медіа, всіх тренерів, всіх спортсменів та їхніх близьких на 11-ту годину в рекреаційний комплекс «Рест Парк», де відбудеться перша відкрита прес-конференція за участю наших чемпіонів, яка має на собі таку мету – це підсумки роботи Федерації козацького двобою за рік і, зокрема, досягнення чемпіонату світу. Будемо розбирати всі основні моменти, всі поєдинки. І, я думаю, буде цікаво, тому слідкуйте за нами, приходьте. Так, друзі, дякуємо вам, що ви звітали в нашої студії. Знаєш, Вікторія, мені здається, що у світі нанотехнологій ми вже взагалі не уявляємо свого життя без комп'ютерів, нетбуків і, звичайно, ще смартфонів. Так ось, друзі, як правильно користуватися телефоном так, щоб згодом не довелось витрачати гроші на ремонт, дізнайтесь у рубриці «Корисні поради». Часто на ремонт смартфонів ми витрачаємо навіть більше, ніж заплатили за апарат. А все тому, що неправильно експлуатуємо ці девайси. Як правильно користуватись та доглядати за смартфонами – про це далі. Занадто високі та низькі температури згубно впливають на смартфони. Зверніть увагу, що дуже важливо уважно підбирати захисний чохол. Уявіть ситуацію – девайс, забутий в машині влітку і перебуває в повній захисній амуніції. Буквально за хвилини салон автомобіля нагрівається, а телефон тим часом перегрівається. Результатом можуть стати серйозні пошкодження і навіть загорання. Гостро стоїть проблема переохолодження пристрою. Більшість сучасних гаджетів не були розраховані для роботи в умовах низьких або високих температур. Перебування смартфона в подібних умовах може істотно знизити його термін служби. Якщо на вулиці температура нижче 20 градусів чи вище 40 градусів за Цельсієм, намагайтеся діставати телефон з кишені тільки в разі необхідності. Повна розрядка – одна з основних проблем більшості користувачів. Звичка повністю розряджати смартфон прийшла до нас ще з нікель-кадміївих акумуляторів, які потрібно було спочатку повністю розрядити, а потім зарядити до 100%. У сучасних пристроях використовують літій-іонні або літій-полімерні батареї, які не потребують подібних маніпуляцій. Якщо пристрій повністю розрядився та вимкнувся, його потрібно якомога швидше підключити до джерела живлення. Адже навіть у вимкненому стані запас енергії продовжує повільно витрачатися. При сильному зниженні заряду запускають певні хімічні реакції, які можуть істотно знизити ємність акумулятора. За деякими джерелами, одна повна розрядка в середньому зменшує ємність акумулятора на 1-2%. Вважається, що оптимальний рівень заряду акумулятора складає 30-80%. Саме при дотриманні цих цифр акумулятор може прослужити найдовше. Також вкрай важливо при зарядці використовувати оригінальні зарядні блоки та USB-кабелі. Якщо їх немає, потрібно купувати якісні аналоги з ідентичними характеристиками. Фахівці рекомендують відмовитися від звички залишати смартфон на зарядці на всю ніч. Забита пам'ять пристрою – не найкраща ситуація. Як тільки файлів стає занадто багато, вільна пам'ять гаджета закінчується, а його швидкість істотно сповільнюється. Щоб смартфон працював швидко, потрібно залишати хоча б п'яту частину внутрішньої пам'яті вільною. Зробити це дуже просто. Все, що можна, необхідно перемістити на карту пам'яті мікро-CD. Також важливо регулярно чистити кеш додатків та позбавлятися від тимчасових файлів і сміття. Ще однією розповсюдженою причиною того, що смартфон став повільніше працювати, є відмова від оновлень операційної системи, які регулярно прилітають нам на гаджети. Подібні поновлення здатні поліпшити функціональність смартфона. Смартфони часто падають, причому болісно. Щоб оберегти пристрій від пошкоджень, рекомендується помістити його в захисний чохол, а на дисплей наклеїти захисне скло або хоча б плівку.
про свою любов до в'язання, ось таких от милих створінь. І не лише сьогодні у прямому ефірі нам розповість майстриня Наталія Ковальчук. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Я не знаю, наш ранок завершується так мімімішно, як на мене. Тому що, ну, я вже казала, на дотик вони просто чудові, на вигляд вони чудові. Я ж дітей захотіла знову. Є в тебе, я на заспокоюсь. Я хочу маленькі. Так, розпочнемо із самісінького початку. Ось справді, любов до такого захоплення. Як з'явилася у вашому житті? Адже, як на мене, це вже далеко не аматорський рівень. Та? Адже всі іграшки і роботи виглядають дуже професійно. Ну, чесно, ще з дитинства мені перепали в'язані речі від моєї сестри двоюрідної, але тоді я так тільки дивилася з захопленням, мені дійсно цікаво було, як отак от з ниточки може створитися така маленька в'язана річ на ляльку. Я тоді тільки користувалася, гралася, мені цікаво було, але тоді я ще не пробувала. І коли у моєму житті з'явилася дитина, донечка, тоді на відвідини принесли подаруночки, серед подаруночків були пінеточки в'язані. І мені вже тоді так було цікаво спробувати. Думаю, ну от хтось вміє в'язати, чому б я, ну, я теж спробую. І в Ютубі, в принципі, зараз безліч інформації безкоштовних, майстер-класів. Я тоді подивилася відео, спробувала з першого разу. Але навчитися з Ютубу з першого разу, ну, не всі, мабуть, вдається. Якісь знання, досвід, можливо, десь навчались відповідно. Було чи ні? Ні, не було. До того взагалі нічого не було, ніхто мене не вчив, не показував. Так отам відео, детальний майстер-клас. І, в принципі, з першого разу вдалося. Перші мої були ці пінеточки зв'язані зі спиць. Це були перші і останні, коли я, в принципі, в'язала спицями. Далі я спробувала гачка, і ось ці всі роботи вже в'язані гачком. Набагато швидше, акуратніше, але мені, в принципі, гачком краще в'язати. Тобто це все в'яжеться гачком, так? Так. Які тут використані нитки? Тому що вони дуже такі приємні на дотик, відчуття, так, на дотик. І, ну, я не знаю, я ще таких виробів, напевно, ну, не тримала в руках, мається на увазі таких м'ягеньких. Що це за нитки такі? Це є плюшеві ниточки, привозять до нас в Україну з Туреччини, вони мають сертифікацію стандарт 100 і можуть використовуватись навіть для найменших діток, тобто навіть для новонароджених вони не викликають алергії, тобто безпечні. Ми зараз бачимо, як вони ідеально виглядають. Вони такі чистенькі, м'якенькі, гарненькі, але коли ми говоримо про діток, ми розуміємо так, що ось в такому стані не завжди вони будуть, не вічно. Як правильно? Ось саме мене цікавлять іграшки. Доглядати за ними, щоб вони, ну, постійно мали такий вигляд. Доглядати я не знаю як. У мене дитина як бере, то щоб подає під руки, мушу ховати. Але якщо десь якась, наприклад, плямка залишилась, її можна видалити з плюшу легко, вологою салфеткою. Якщо вже ж досить довгий час користувалися іграшками, можна спокійно прати в машинці. Навіть. А при яких температурах? При температурі 30 градусів. Я, в принципі, рекомендувала завжди вручну, але сама пробувала в машинці, нічого з виробами не робиться, пінеточки так само, форму не втрачають. Головне – сушити не підвішуючи, а горизонтально. Тоді вони можуть втратити форму. Знаємо також із вашої інстаграм-сторінки про те, що в'яжете ви не тільки іграшки і пінеточки, а ще й головні убори. Це також ваше захоплення якесь нещодавно мається на увазі головні убори, чи починали це також якби на стартапі свого? Починала також раніше, починала із простих ниток. Я взагалі починала, я навіть уявлення не мала, які це нитки. Я брала отак от, сподобався колір, взяла. Вже зараз так от з досвідом розумію, що є склад ниток, є акрил, там є шерсть, є товщина ниточок, є потрібний гачок. А тоді ще так, і починала я із акрилових шапочок, ну вони такі, звісно, плюш зараз приємніший до дотику, і зараз так. Плюш більш замовляють, я до тих навіть ниточок не хочу вертатися. А чи теплий плюш, мені цікаво? Ну, є й тонший. Є й тонший, ага. Так, є й тонший, але от цим саме так нормально мені в'язати. Є й грубший, зараз шапочки в'яжу, і от шарфіки, це такий, оце грубший, є ще більші, такі товстіша пряжа. Тоді шапочки, виходить, такі дуже теплі, дуже зимові, і до них навіть не потрібно підкладочки діткам. Ось як цього персонажа, мені його шапочка, до речі, дуже подобається. Сьогодні, ось якщо говорити про такі речі, в'язані хендмейд, іграшки, одіялка, так, шапочки, що користується насправді популярністю?
Навіть не знаю, мені от я в інстаграмі більш сижу, то мені майстринки зустрічаються найбільше, це іграшки, певно. Дуже велика асортимент іграшок, є безліч варіантів, великі, маленькі, так само з різних. Тобто ниточок. Виходить, що й попит такий нормальний в нас, мами, так, сьогодні. Цікаво, хочуть різні наборчики. Еко. Це ж дуже цікаво, от беруть наборчики пінеточки разом іграшку. От, наприклад, може бути жирафик, і до неї підбирають вже пінеточки, жирафки, так щоб цікаво було наборчик. Такі луки, так? Іграшки і пінеточки. Якщо говорити, ну ви згадали про інстаграм, і ми також згадували про те, що бачили вашу сторінку в інстаграмі. Якщо говорити про власне концепцію інстаграм-сторінки, наскільки важливо робити хороші світлини, робити дописи, і як це часто робити, і коли ви прощупали ось цей момент, чи можливо ще ось його не прощупали? Певно, ще не прощупала. Чесно, саме перше, це да, важливо хороший знімок, тому що це саме перша гарна картинка в інстаграмі, це особливо. Да, потрібно, я розумію, потрібно скидати пост хоча б кожен день. Я вже, до речі, давно не скидалася, в роботі була. Дуже важко, коли ти в'яжеш, дуже важко відволікатись. І коли не виходять хороші знімки, не хочеться закидати що-небудь в свою сторінку. Хочеться тільки найкращих робіт. Тоді... У нас такий відбір є, так? Так. Тоді дійсно це і користувачі це замічають. Коли тобі подобається навіть та іграшка, коли подобається світлина, це відчувають і клієнти майбутні. Конкуренція є? Ось відчуваєте, особливо, можливо, в період новорічно-різдвяних свят, так, підготовка, всі хочуть здивувати своїх найрідніших чимось особливим, і чи відчуваєте те, що? Ну, навіть не знаю, в принципі, не відчула ще. Та багато є майстриньок, які навіть не так, як конкуренти, так, як... питають, як в'язати також пінеточки. Вони теж... ділитися, розповідають. Зробила майстер-клас на такі от пінеточки, бо всі питають, що... Ну, в Ютубі такого не знайшли. Це от сама придумала, сама зробила, нарешті я його зробила, бо ще з серпня місяця обіцяла. Тобто це можна сказати, що це унікальний, особливо авторська робота, так? Так. А наскільки довго тривали мої ці процеси, власне, в'язання іграшок, якщо подивитися ось, ну, і такого розміру, і ось більші, і так само пінеточок? Скільки часу витрачаєте і де берете, власне, той час, тому що ви казали, що у вас дитина є дитина маленька. В садіку, да, нарешті, в садочку. Пінеточки можна за день зв'язати дві пари спокійно, на одному диханні, якщо є натхнення, запросто. Іграшка в'яжеться вже довше, якщо ось така маленька, може зайняти, ну, цілий день, в принципі, робочий, поки нам не заберу дитину з садочка. Да. Здається, маленька, але роботи багато. І пошивати її, щоб це акуратненько виглядало. Що там всередині? Так, чим вона наповнена? Холофайбер. Такий є синтепон, синтепух. Я використовую холофайбер, набиваю плотненько, щоб вона тримала форму і щоб довгий час. У них так, я перепрошую, активно так руки і ніжки шевеляться. Ну, я просто маю вдома м'які іграшки, але так вони робляться. Це якось. Не всіх, але деякі іграшки так. Чи можна говорити, що ця справа, це захоплення буде, ось можливо, і вже є вашим основним прибутком? Чи поки ще ні, ще плануєте з чимось так, поєднувати? 50 на 50, так, да, я не хочу йти зараз на роботу, мені це дуже подобається, я розумію, що піду на роботу, мені часу для в'язання, мені здається, не вистачить, і не хочеться це залишати. Це така залишати. Творча робота, чи я так. помиляюсь? Так, творча, але, в принципі, ну так, заробити можна, не лінуватися, головне, я думаю, все ж таки треба представити собі мету, скільки ти там маєш потратити, скільки ти маєш там заробити, щоб щось з того дійсно мати. До Нового року щось особливе готуєте? Що там, у нас рік щурика? Щуриків мишка, не в'яжу. Мишка, є одненька мишка, тільки одненька, ось, поки що, до речі, сама більша та іграшка, так. Ого. Ще планую пінеточки такі мишки. Добрячий пацюк, так. Олені великий вийшов, сама не думала, що такий буде. Ну, з готового майстер-класу в'язала, то так от. Як так, вам взагалі ось з цими всіма виробами розставатися, віддавати комусь, я не знаю, мало того, що часу, так, це затратно. Ну, день на таку малесеньку витратити, вибачте мене. Але все ж, коли скільки доклав зусиль, таку красу виготовив, і треба віддати. Так, да, буває шкода, буває так, от не хочеться, може, от я її ставлю собі, але розумію, що... Дома вже забагато. Клієнти, да. І клієнти вже, пишуть. Вже дитині вже не так багато оставила, здається, все, хватить.
Для вас, власне, в'язання – це більше як відпочинок, якийсь, можливо, релакс від тої сірої якоїсь буденності? Чи все ж таки ви знаєте, що ось написали клієнти, так, мені це потрібно там швиденько зробити? Знаєте, буває по-різному. Буває так, що хочу в'язати, все, щось там захотіла, щось побачила, щось придумала, нафотозувала, все, сіла, хочеться в'язати. А буває так, замовлять одне й те саме, просто от буває пінеточки. Тож скільки є кольорів пряжі, скільки є розмірів, форм, вибору, і замовляють одне й те саме, буває дійсно важко. Буває так, в'яжеш вже, надоїдає. Які зазвичай замовляють одні й ті самі? От єдиноріжки замовляють, буває так от в одному кольорі. Оці то ще не замовляють. Можливо, нас зараз дивляться матусі, а можливо, не лише матусі, які б теж хотіли спробувати ось цю таку справу. Нічого раніше подібного не робили, але все ж бажання з'явилося. З чого б ви радили розпочати, що мати, власне, в своєму арсеналі, чим користуватися? От такий старт, але щоб вийшло. Перш за все, пряжа. Можу сказати, яка Гімалаю я використовую, гачок це може бути. От є такі от ниточки, якщо в'язати шапочки і хомутики, вони в'яжуться взагалі без гачка. Тут йдуть такі от петельки, можна в'язати руками, навіть новачок. А можна шарф? Ні. Так, тут я не дов'язала його, щоб так, показати, якщо встиг. Різні такі петельки, так? М'якесенько. Так, це вже другі ниточки. Я б з ним спала і накривалася ним. А якщо ви пригадували про майстер-класи, чи не плануєте ви, власне, провести свій майстер-клас? Мене питали дівчатка, але на це треба і час, і я не знаю, це якось знати потрібно, з чого починати. От я просто на відео зняла і дівчаткам скидала, так вони з відео можуть. А отак от вживу, не знаю, часу, здається, немає на це. В будь-якому випадку це справді дуже круто. Дякуємо вам за те, що завітали і показали, які бувають красиві іграшки. Так, надихнули. Я не знаю, чи ось ми матимемо можливість Яною щось спробувати зробити, але те, що ось таку красу точно захочеться мати вдома, так точно. Дякуємо вам. Натхнення побільше. Ну і, звичайно ж, побільше вдячних людей, які будуть отримувати ось такий от презент. Ранок Нової Волині триває. І через кілька хвилин ми з Яною повернемось. Доброго ранку. Мене звати Христина Суркова. Я викладач турецької мови. Сьогодні ми з вами вивчимо одне слово, без якого не обходиться жоден ранок. Отже, це фраза «Гюнайден», що в перекладі значить «доброго ранку». Ця фраза звучить реченню «відусіль». «Гюнайден». Отже, я всім бажаю «Гюнайден». З вами був Юа Чернігів. До нових зустрічей! З Новим роком! Що ж, друзі, на цьому у нас все. Не забувайте завтра о 7:00 вімкнути Суспільне в Волині, адже з вами прокидатимуться Іван Остапчук та Назарій Пивоварський. Вже завершення ефіру, а у мене ще
голос не розговорився, так сказати. Мені здається, що сьогодні взагалі ранок справді був натхненним, так? Адже що ми сьогодні намагалися вам донести? Що потрібно обов'язково бути активними і долучатися до життя вашого міста, вашого краю. Обов'язково, якщо хочете щось змінити, і щоб ці зміни обов'язково були на краще. Надихнулися перемогами наших юних чемпіонів світу. Приємно, коли волиняни їдуть десь далеко і привозять ось такий хороший результат. А ще приємно, що ось тих спортсменів ми, власне, у нашій студії відправляємо на змагання. І вони згодом до нас приїздять. Ну і приємно знайомитись з такими майстринями, так? Адже так. Натхнення, ось, власне, справді мотивує натхнення. Я поринула в атмосферу, знаєш, такої ніжності, м'якості і все. Я вже хочу йти. Я вже хочу йти, лягати спати і накриватися тепленьким пледом, звичайно, що і м'ягеньким. Друзі, дякуємо, що сьогодні прокидалися із нами. Для вас сьогодні працювала Вікторія Рудь. Яна Заєць. До зустрічі. Всім па-па.